13-01. Последние Паралимпийские игры. Она очень красиво выиграла 400 метров. С результатом 4:23.96. І сама по себе красива победа. На Паралімпіаді плавчиня Анна Стеценко була двічі – в Бразилії та Японії. На іграх стала чотириразовою чемпіонкою. Тепер готується до третьої у своєму житті Паралімпіади. Для цього тренується двічі на день по кілька годин. Пропливає загалом 10 кілометрів. Найкраща була вона перша. Ти ще й молодий, ти гарячий, так сказати, і хочеш показати найкращі результати. Але на своїй основній дистанції я була друга. І я тоді сказала, що я повернусь і буду перша. Я приїхала в Токіо і на своїй основній дистанції я її виграла. Найбільший успіх Ани був на Паралімпіаді в Бразилії, розповідає тренер Оганес Микарчан. Спортсменка здобула 3 золотих та 1 срібну медалі. Завдяки останній і вивела збірну України на 3-е місце в загальному заліку. А далі була ще не одна перемога. Вона вигравала. Кажется, 10-12 золотых медалей на чемпионате мира, Европы там штук 15-20 месяц назад. Она 2 золотых, 1 серебряную привезла. На сегодняшний момент является лидером сборной команды. Анна з Солидару на Донеччині. В дитинстві спортсменка боялася плавати та навіть плакала, коли заходила у воду. Коли ж в місті відкрили басейн, мама запропонувала відвідати заняття. Каже, так і розпочала свій шлях у професійному спорті. З 9-річного віку у Анни погіршувався зір. Зараз вона не бачить на відстані витягнутої руки. Це і ускладнює проходження дистанції, розповідає жінка. Буває, що я не бачу своїх суперниць, що ти пливеш, і надійся тільки на себе, а не там, що побачиш, вона перша, або ти перша. Буває дні, коли важко, але ти знаєш, для чого ти це робиш, і хочеться, звісно, щоб на мировій арені звучав наш. Сам тренер Анну характеризує як талановиту та працьовиту спортсменку. Завдяки цьому вона і досягає результатів. Але на змаганнях, каже чоловік, її обов'язково потрібно психологічно підтримувати. Мандраж – це хороше діло, коли його направляєш в нужне русло, і він вистрілює. Вона така спортсменка, коли її ведеш, не бросаєш. Як тільки її залишив одну, все, без тренера вона, звісно, улітає. 2-3 медалі ми золотих потеряли, коли мене не було рядом. На збори національної збірної України Анна не поїхала. Вирішили з тренером залишитися в Дніпрі та спокійно підготуватися до Паралімпіади. На ігри спортсменка планує здобути 1 або 2 золотих медалі. Каже, хоче, щоб у світі не забували про Україну. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, новини Дніпро.